Підвесення недоторканності, надання дозволу на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання, а також обрання запобіжного заходу. Відповідно статті 208 КПК України затримую вас за підозрою вчинення змови злочинів, передбачених частиною 1 статті 109 Кримінального кодексу України, частиною 1 статті 14, частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 109 Кримінального кодексу України, частиною 1 статті 14, частиною 2 статті 28, статті 112 Кримінального кодексу України, частини 1 статті 14, частини 3 статті 258 Кримінального кодексу України, а також частини 1 статті 258 зі значком 3 Кримінального кодексу України. Вручаю вам пам'ятку підозрюваної особи. Тут ваші права і обов'язки, це в чому ви підозрюєтесь. І пропоную вам пройти зі мною.